Доброго ранку, друзі. Ми знову разом із вами. Нещодавно в Україні відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків 2005-2006 року народження. І ось біля мене сидить переможець чемпіонату Олександр Левченко та головний тренер Федерації боксу Закарпаття Валерій Вишньов сьогодні в наших гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас вітати в нашій програмі. Раді вітати тебе з перемогою. 22 області, якщо не помиляюся, брали участь у чемпіонаті. Давайте трохи розпочнемо розмову саме з цього. Розкажіть про сам чемпіонат. Чемпіонат відбувався у місті Покровськ Донецької області. Значить, як ви вже казали, значить, там з'їхались із представники спортсмени юні 12-13 років. Їх було 327 учасників із 22 областей. От. Ну, от і ми вийшли, ви приїхали. Наша команда представляла, значить, представляли 8 спортсменів, 5 з Мукачева, 2 хлопчиків із Рахова і 1 із Ужгорода. От. Здобуток нашої команди – 2 медалі. Золота у Сашка і бронзова медаль у теж у нашого мукачевця Олександра Туряниці. Угу. От. Ну, взагалі, з якими настроями ми їхали на ці змагання? По-перше, це ми вперше їхали так далеко, це ж майже у інший край України. По-друге, це ж Донецька область, ви знаєте, трошечки з батькам було важко пояснити, що там все тихо, спокійно, вони переживали за своїх дітей. Ну все ж таки ми виїхали, приїхали. Ну і приїхали з медалями. Угу. Давайте я покажу. Олександр здобув перше місце. Медаль золота в мене зараз в руках. Розкажіть, будь ласка, що ще за нагороди? Я бачу, грамота є також за перше місце і кубок. Розкажи трохи про нагороди, чи радий, що їх отримав взагалі? Так, я дуже радий. І подай мені, будь ласка. Дуже радий, що здобув іменно перше місце. Я дуже довго і тренувався усердно, щоб здобути це місце. І дуже важко було здобути це місце, тому що суперники були нелегкі. Спочатку мене прокинули як на трибоя, як лідера. Потім я вийшов на ринг, суперник не вийшов. Потім я вже був в полуфіналі, я вийшов з Дніпропетровським, боксував. Було тяжко, тому що у мене тиждень не було бойової практики. Дуже тяжко було дихати, не міг зосередоточитись. Ну, виграв, переіграв його, і фінальний поєдинок у мене був з запорожцем. Суперник, ну, перший раз я його бачив, але він такий неудобний, знаєте. Угу. Він йшов, і я його переіграв просто. Не давав йому нічого зробити. Олександр, от переграв. А розкажи, який в тебе є, ну, коронний такий трюк, який тобі завжди там допомагає здобути перемогу в змаганні? І взагалі, як ти себе налаштовуєш на бій? Може, в тебе є якийсь особливий ритуал? Ну, зараз, як я вже двократний чемпіон України, я перед боями дуже настраюсь, що, ну, я чемпіон України, не маю проігрувати, доказати своє місце правильно. І моя корона, як можна сказати, трюк, так. Я спочатку дергаю на ногах, назад справа і ухожу. Ну от мені сподобалось, ми тут трошки поза кадром поспілкувалися, і от коли пан Валерій розказував про те, що достатньо сильні в тебе були суперники, які, проти яких не встоювали інші, а от тебе не могли побити, не могли побороти. От якийсь, я не знаю, чи то магія, чи ти просто дуже добре ухиляєшся, вмієш ухилятися. Не знаю, воно, знаєте, як сама я отрубатила дуже довго цей, може, рік отрубатила ці уходи всі, цей степ, і воно само, він на мене йде, воно само якось. Я ухожу просто, не знаю. Ти, напевно, я так розумію, народився вже з боксерськими рукавицями. До речі, так, щодо цього, скільки років почав займатися боксом, чи можеш згадати свої перші тренування, перші перемоги? В 4 роки я почав займатися в садіку, почав займатися, тому що мій брат почав займатися. Я як по стопам його пішов. Перші тренування я по кікбоксингу виступав спочатку. Uh-huh. Ну, і потім по чуть-чуть ми перестали займатися кікбоксингом і перейшли
на бокс. От дивися, якщо перемоги, от вони сприймаються так добре, ти радий, що ти виграв, що ти перший, що ти кращий, то як сприймаєш поразки, коли ну не все вдавалося, не все пішло так, як ти хочеш? Ну, спочатку я буду розстроєний такий, потім я пойму всі свої ошибки і буду приїжджаю додому і роблю всі над ошибкою. Я додам, він плаче. Він плаче після кожної поразки. Так переживає. Буває, а от ви, як тренер, як знайти підхід до юнаків, саме як їх заспокоювати в таких ситуаціях? Що кажете їм після цього? Ви знаєте, діти різні. На одного треба придавити, заставити, настрахати. А другого треба заспокоїти, спокійно. Молодець, все красиво, все добре. Ось так і працює, все хорошо. От його треба заспокоювати. Його не треба кричати. Ну, все ж таки до кожного дуже приймає підхід. До серця, дуже. От. Тому його треба заспокоїти. Все хорошо, класно. Ти виграв перший раунд, так і продовжуй. Все. Ну, я думаю, для кожної людини, напевно, якось поразка, або коли йде не так, як ти хочеш щось, то сприймається так. Як готували ви особисто юнаків цих? Скільки працювали і якось, наприклад, відрізнялися ці змагання по Україні, чемпіонат України, між серед там інших тренувань, чи є якась різниця? Ну, значить, коли ми готуємося до якихось серйозних змагань, по-перше, ми міняємо графік змагань, тренувань. Вони працюють кожен день, інколи навіть двічі на день, от, зранку і вечором. От. І основна робота, основний напрямок – це бойова практика. Ми дуже багато стоїмо в парах, нарабатуємо якісь там такі бойові ситуації. Ось так ми працюємо. Ми також маємо фотосвітлини з самого чемпіонату. Прошу наших режисерів показати їх. Ми подивимося і покоментуємо їх. Бачу це вже на рингу. Це вітаю тебе з перемогою, да? Наскільки розумію? Так. Так, наступно. Це вже ви, пан Валерій? Так, це я піднявся на помост, на ринг, щоб обняти і привітати переможця, чемпіона України. Це інший призер України, Сашко Тур'яниця. Угу. Це я його готую. Це перед самим боєм, безпосередньо. Це рекомендація перед боєм. Останні настави, настанови. Оце ми вже вийшли з рингу. І ще раз. Оце найщасливіший момент, коли йому піднімають руку. Вже так ознаменує перемогу. Це рефері, який вів бійці. Угу. Скажи, Сашко, а є в тебе якісь кумири боксу? От, ті, хто тебе надихає, ті, яких би ти хотів би наслідувати? Серед закарпатських, серед українських, серед всесвітньо відомих. Серед всесвітньо Ломаченко. І Роберт Мартин дуже надихає мене. Наш закарпатець. Так. Ну, це його друг. Вони обидва вийшли з одного залу. Вони вже спілкуються багато років. От. Різниця в 5 років у них, так? Ні, більше. 8. 8 років різниця у вік. Він теж, наприклад, проглядає твої бої, дає так. Якісь настанови, так? Кожним бою. Ну, тобто це є твій авторитет в якомусь так. Плані, так. Я так розумію. Ну, які, ну, які, може, твої є улюблені фільми, пов'язані з боксом? «Воїн». «Воїн». Розкажи, що за фільм, який там твій улюблений момент? Ну, це не про бокс, а як про бої без правил. Угу. І там як один чоловік змагався за побіду. Ну, а розкажи, які ж наступні плани? Чого хочеш далі? Ну, для початку треба виграти ще один чемпіонат України, а потім вже чемпіонат Європи. Хотів би. Тобто плани не маленькі, наскільки я розумію. Серйозні. Ви знаєте, амбіцій багато, тому що він дуже переживав, коли у цьому році влітку не зміг здобути медальку з чемпіонату Європи в Албенії, в Болгарії. Значить, і він вже собі поставив і мету і йде прямим шляхом до неї. Як він тренується, я вам поясню. Цього літу нам дали 4 путівки, пільгових путівки в лагер «Молода гвардія» в Одесу. Угу. Він відмовився.
Він сказав, я не поїду. Я кажу, 20 днів. Відпочинку. Майже безплатно. Ні, я буду готуватися до чемпіонату України. Він, тренувався офіційно до 8 годин, він тренується до 8:30. Всі вже пішли, я один сиджу. Саша, колись, я ще це зроблю, я ще це. Він повністю повторює процес тренувального, як колись тренувався у мене Роберт Мартин. Тому я їх якось поруч і ставлю, тому що він, я бачу в ньому, що він йде за його шляхом. От. А раз іде шляхом, значить повинен бути чемпіоном Європи, як мінімум. От. Тому і там, і зараз, після цього чемпіонату України, ми пройдемо значить, збори. Після збору буде турнір сильніших, це будуть кращі, кращі. Після цього турніру сильніших вже буде зібраний костяк, як кажуть, костяк збірної України, яку вже будуть вести. І головне, це на початку, мабуть, весни. Ще немає плану календарного. Мабуть, на початку весни буде відбірковий чемпіонат України, де він буде проходити, поки що ніхто не знає. Якщо він виграє цей чемпіонат України, значить, то він 100% їде на чемпіонат Європи. Головна складність у тому, що він ще, як кажуть дитина, він росте. Він був чемпіоном весною, він був чемпіоном у вазі 40 кілограм, зараз 43, і я думаю, до весни він буде важити як мінімум 46. А в кожній вазі свої чемпіони. Це він, от зараз, на цьому чемпіонаті, що пройшов, він втрутився в іншу вагову категорію, в 43. А там вже є признаний лідер, і він їх всіх залишив позаду. Тепер він росте і в висоту, і, як кажуть, в шир. Ну, значить, він буде виступати в іншій віковій, ваговій категорії. Там треба доказувати своє лідерство. І тому це буде дуже важко, і будемо над цим працювати. От, Олександр, у мене до тебе питання. Пан Валерій каже, що от в тобі явно так проглядається наполегливість, робота над собою. От звідки? Звідки воно береться? Чому? От поза нормовані тренування, відмова від тих самих путівок? Не знаю, воно само, знаєте, якщо я приїду, мені дуже стає обідно і хочу працювати, працювати. Тобто десь є відчуття, що не допрацював? Так, так. І працюю над своїми помилками. Ну, а розкажи, будь ласка, як так взагалі сталося, що ти вирішив займатися боксом, що ти обрав цей вид спорту? Тому що мій брат почав займатися ще садику боксом, і мене, ну, теж попробували, і мені сподобалось. Угу. Це ваш сімейний. Його старший брат Владислав. Я теж, я, значить, у 13 років його віддав в училище львівське, спортивний інтернат при училищі, щоб він продовжив свою кар'єру. Ну, він теж, я його звідси віддав кандидатом в майстри спорту, призером України. Він був чемпіоном, друге місце, чи яке я знаю, ну, теж був призером України. І, а він пішов по стопам свого, по шляху свого брата старшого. От мене цікавить, от там до певного віку вони займаються з вами, їздять на чемпіонати, потім от різні ці самі інтернати спортивні, якісь академії, училища і так далі. Чи завжди вони продовжують оцей от шлях свій спортивний? Ну, знаєте, і від чого залежить взагалі не закінчити, не завершити на цьому, не поставити крапку, а працювати далі? Ну, я вам говорив, що умови в Закарпатській області досить такі складні з приводу того, що, значить, де продовжувати свою спортивну кар'єру дітям. От у нас дуже приділяється багато уваги там, ну, тим видам спорту, які дають хороші результати. Ну, от у нас гандбол хороший, у нас фехтування зараз хороше, боротьба хороша. Там є якісь спортивні школи, якісь там клуби. От. Наша федерація, ну, значить, там, Данило Михайлович, там, Стрижак Андрій Андрійович, вони дуже багато роблять для того, щоб якось сприяти розвитку іменно боксерів. Ну, у нас нема. І, припустимо, от йому зараз би спортивний інтернат іменно боксерський, щоб він
Дітей ми устраюємо. Відкрили пару років назад, і це започаткувало, ну, в смислі, це з ініціативи, точніше, Федерації боксу Закарпатської області, знову відкрився в УЖНУ факультет фізкультури і спорту. От. Значить, був тільки здоров'я, а тепер вже фізкультури і спорту. Це ініціатива була Федерації боксу іменно Данила Михайла Михайловича. Значить, ну там вже діти йдуть, там нема такого, як в інтернаті, припустимо, у Львові. Вони їдять безкоштовно, тренуються безкоштовно їдуть на змагання, учаться, все це йде безкоштовно, на державні кошти, розумієте? У нас такого нема. На жаль, напевно. На жаль. Я думаю, воно буде, до того йде, але коли воно буде, треба, чи доживемо. Ну, напевно, от завдяки саме таким, як Сашко, завдяки тому, це ті, хто рухають наш бокс, бокс Закарпаття взагалі вперед, і бокс України, напевно, завдяки таким справді будуть сприяти розвитку цього виду спорту тому, в Україні. Тому, бачите, у нас діточки хороші, діти, юніори хороші, Попелич Юрій, Рокінсан Мілан, Сувирда Максим, от Левченка, є багато, багато таких дітей. Але вони йдуть до такого віку, все, а далі треба вже вчитися. Далі вже треба вчитися і тренуватися. А от де продовжувати, тільки що закінчити 11 класів і піти вчитися, ну то вже буде не те. А так вони, от я припустимо, він у нього ідея фікс, як кажуть. Він училище, Львів, Луфака і все. Там його вже чекають. Там вже бо вони про нього вже всі знають, вся Україна. Він другий раз чемпіон України. Там його вже чекають. Я не хочу віддавати. А і придержати його не можу. Що я йому дам? Де він буде? Він хоче спорт і все, нічого йому не треба. Чи дійсно так, Олександр? Так. Ну це супер. Ну що ж, вам доведеться. Ну, доведеться. Дати. Я не буду шкодити. Для того, щоб Сашко міг далі рухатися, свою долю якось в цьому плані влаштовувати в спорті, у боксі і взагалі прославляти ім'я Закарпаття, прославляти ім'я України на цілий світ. Ти би хотів виступати в боях там, де надважка вага. Ні, та він... важкі не любив. Не любиш? А що, є якась... Легковеса любить дуже. Він техніка, стрім, швидкість, техніка, рухи, розумієте, там різницю. А він, розумієте, у нього є напрямок такий, він собі, от, як стереотип, як кажуть, склав і все, і він йде по цій дорозі. Ага, тобто що найбільш притаманне там, де у важкій категорії? Да, ну, там жорсткість. От, трохи іншу мову. Жорсткість, б'ють сильно, а він гра, і для нього це гра. Ну як вам казати, не гра, ну це він переграти, передурити, перехитрити, бо це його стиль. Ще і інтелект. Треба, обов'язково думаю. Я постійно говорю, боксіру треба з головою, з розумом. Ми дякуємо вам за розмову, вам бажаю успішних вихованців, тобі, Олександр, нових перемог. Нагадаю, що нещодавно в місті Покровськ Донецької області відбувся чемпіонат України серед юнаків. І ось поруч зі мною сидить його переможець Олександр Левченко. Також на сьогодні в гостях головний тренер Федерації боксу Закарпаття Валерій Вишньов. Ще раз вам величезне спасибі, прощаємося з гостями, але не прощаємося із вами. Буквально за декілька хвилин традиційно повернемось до вас.